Час новин на 9-му каналі. Мої вітання. Про цікаві події, надзвичайні пригоди та факти розповідатиму вам я, Артур Терещенко. Сьогодні у випуску. У Дніпрі загинули троє людей. ДТП сталося в ніч проти п'ятниці. Тварини не іграшки. Дніпряни вийшли на акцію проти контактних зоопарків. По той бік об'єктива. У Дніпровському музеї «Машини часу» відкрили виставку, присвячену фотографам. У Дніпрі в ДТП загинули троє людей. Ще один чоловік в лікарні. Лобове зіткнення мікроавтобуса «Volkswagen» із легковим «Фордом» сталося в ніч проти п'ятниці на виїзді з міста. Як встановили слідчі, водій буса, обганяючи вантажний ман, грубо порушив правила і через дві суцільні смуги вилетів на зустрічну. Саме в цю мить і відбулося потужне зіткнення із «Фордом Фокус». Від удару легковик перетворився на купу брухту. Двоє пасажирів іномарки, 32-річна жінка та 54-річний чоловік загинули на місці. А от серце 31-річного водія «Форда» зупинилося під час реанімаційних дій дорогою до лікарні. Щодо призвідника ДТП, якому загрожує до 10 років позбавлення волі, то він виявився тверезим. Враховуючи тяжкість скоєного, до кінця слідства чоловік перебуватиме під вартою. По нулям. По нулям. Водія 1994 року народження «Volkswagen» затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Попередньо встановлено, що водій був тверезий. Наразі тривають слідчі дії. Втрат серед українських військових на передовій за добу 9 липня немає, повідомляють у штабі операції Об'єднаних сил. Але обстріли тривали. Окупанти 7 разів порушили тишу. Використовували противотанкові ракетні комплекси, гранатомети, кулемети і стрілецьку зброю. Від початку доби 10 липня противник 1 раз порушив тишу. Рекорд одужання від коронавірусу. За добу 9 липня в Україні одужала 1016 людей. Водночас ковід виявили ще у 819 українців. 18 хворих померли. На Дніпропетровщині 9 липня зареєстрували 7 нових випадків захворювання. З них 4 у Дніпрі і 3 у Кривому Розі. У разі покращення епідемічної ситуації Укрзалізниця планує у серпні повноцінно відновити залізничне сполучення. Нагадаємо, в Україні карантин через поширення COVID-19 подовжено до 31 липня. Якщо говорити в розрізі регіонів, то за останню добу найбільшу кількість випадків зареєстровано у Закарпатській області – 112, Львівській області – 82, Рівненській області – 74 та місті Київ – 118. Тварини мають право на спокій. Активісти Дніпра із плакатами виступили проти контактних зоопарків. Зокрема, звернули увагу на той, що розташований в одному з торговельних центрів міста. Акція відбулася перед входом у центр. Організаторка Дар'я Малінова розповідає, про свою позицію хотіла заявити передусім батькам, які разом із дітьми відвідують контактні зоопарки. Наголошує, подібні заклади – це щоденна експлуатація тварин у неприпустимих для них умовах. Не можна просто замкнути всіх тварин, маленьких чи великих, у клітки або якесь приміщення, де вони не в зоні свого комфорту, і робити з ними все, що завгодно. Тварини дійсно не іграшки, щоб їх мацали так цілодобово, просто зранку до вечора. Рандомні люди, які заходять сюди просто сотнями. І реально свою домашню тварину ви б не віддали, щоб її так мацали. Жодні контактні зоопарки не мають існувати, бо це жорстоко. Мені б дуже хотілося донести людям, що гораздо краще просто взяти свого дитинка, отвезти его за город, я не знаю, показать животных каких-то наших. Благодаря этому вы гораздо больше привьете ему уважения и любви к окружающей среде. Адміністраторка контактного зоопарку у свою чергу зауважує, їхні тварини перебувають у хороших умовах, насильно з ними не взаємодіють. Тобто тварину можна погладити, якщо вона сама підійде до людини. поводу размеров вольеров, у нас в Украине, потому что нет норм, нигде не описано, сколько должно быть. Поэтому старались максимально приблизить к среде обитания. Все животные ручные, не первое поколение рождены в таких условиях, то есть с человеком не на воле. В принципе, животным нравится. Они сами подходят, они сами хотят контактировать. Припаркувати автівку безкоштовно у Дніпрі можна в окремо виділених для цього місцях. Дніпровська міська рада запустила онлайн-мапу із безкоштовними парковками. Найбільше таких у центральній частині міста. Впізнати безкоштовну парковку можна за білою розміткою. Облаштували, заявляють, 170 парковок, тобто 4200 паркомісць. До кінця липня планують облаштувати ще 4000. Платних паркомісць у Дніпрі зараз 3900, із них 390 – пільгові. Нагадаю, година паркування у центральній частині міста водіям обходиться у 15 гривень. Коротке замикання електромережі і, як наслідок, пожежа. У селі Старолозуватка загорівся будинок. Дім відвоювати у вогню вдалося, втім дах будинку згорів повністю. Багатодітна сім'я, дітей у подружжя 6, залишилися без житла. Та на допомогу сім'ї Верташ прийшло чимало людей. Ранок понеділка 6 липня родина Верташ тепер згадує із жахом. Мати 6 дітей збиралася готувати сніданок, увімкнула електроплитку. Вона і спричинила коротке замикання електромережі. Дроти на горищі загорілися, а від того спалахнув дах. Вспихнув пожар. За считанные минуты горіла почти половина криші. Увидів свекор. Закричал. Муж выносил документы, я вынесла детей, которые еще спали, они вообще ничего не поняли. И вот такая беда случилась у нас. На даху стріляв розпечений шифер і сипався просто на голови погорільцям. Пані Наталя згадує, подвір'я палаючого будинку довелося покинути через паркан. У мене маленька доченька, я її на руки взяла, а синочка за руку. Вона говорить, мама говорить, а що це чорний град сипеться? Говорить, коли він закінчиться? Потім муж, я говорю, Сереж, давай як тебе спасати дітей. Він нагнув сітку рабицю, тому що через калитку вийти невозможно, тут сипало все. І ми дітішок за забор швидко перевернули. Пожежні встигли врятувати будинок, але дах згорів ущент. На допомогу погорільцям прийшло чи не все село Старолозуватка. Односельці допомагали чим могли. Хтось прибирав наслідки пожежі, дехто грошима, інші надали притулок. Допомагає і територіальна громада. Інформація про лихо багатодітної родини дійшла до керівництва області. Голова Дніпропетровської обласної ради Святослав Олійник пообіцяв родині Верташ. Знищений дах відновлять якнайшвидше. Искренняя благодарность нашему голове, потому что за такую быструю реакцию, за его молниеносную реакцию в наше время это просто удивительно, потому что мы думали, когда там-то помощь будет, знаете, как оно. Поговорили, пошумели недельку, да забыли, когда-то будет помощь, долго это все будет раскачиваться, но что вот так вот быстро, и уже сегодня у нас такая... красивая белая крыша, это просто можно помечтать было. Отець Владислав – священник Святопокровського храму, що у Старолозуватці. Односельці кажуть, саме він допоміг в тому, щоб новина швидко дійшла до обласних посадовців. Та свою частку допомоги священник коментує скромно. Це дуже громко сказано. У мене не тот админресурс, не те возможности, не те знакомые, скажем так, в миру, чтобы такие вопросы серьезно двигать. Но каждый кирпичик накладывается на каждый кирпичик. И все вместе тогда получается очень крепкое сооружение. Конечно, не секрет. Были звонки людям, которые общаются с людьми высокого ранга. Как, например, человек, с которым общались мои знакомые, это я лично не знаю, но это Олейник Святослав Васильевич. То есть я лично с ним не знаком. Но была просьба непосредственно к тем людям, просто я обращался, говорю, сделайте так, насколько возможно. То есть попросите. Зранку тут були самі стіни, а в обід покрівлю вже зводять будівельники. На этом объекте на данном этапе было заменено перекрытие, которое было сгоревшее, которое упавшее. Сейчас, видите, уже балки выставлены. Сейчас начинаем стропильную часть. Второй этап у нас идет, натягивается в пленочку. В пленочке уже не будет попадания воды, уже можно приступать к внутренним работам. Объем работ быстро, качественно, корректно сделать кровлю, чтобы она не бежала и радовала людей. Будівельні роботи планують закінчити до 14 липня. Стас Конувалов, Катерина Папруга, Тарас Іванов. Новини 9 каналу. поспілкуватися, відповісти на питання, дізнатися про інтереси публіки і познайомитися з історією Дніпра та регіону. З початку липня в Дніпропетровському національному музеї імені Яворницького запровадили відкритий лекторій, який назвали «Просто небо». Для цього облаштували відкритий простір прямо на алеї між двома будівлями музею. Про історію рідного краю працівники музею розповідають просто та доступно. А надалі планують проводити не лише лекції, а ще й майстер-класи і навіть концерти. Це, вперше, це розвиває і нас, і це розвиває аудиторію. Тобто, навчаючи, ми навчаємося самі. Тут у нас є можливість побачити, що цікаво людям, поспілкуватися з ними. І, можливо, це вплине на наші подальші дослідження. Тобто, ми будемо бачити, які аспекти цікаві, які не цікаві, і намагатися все ж таки залучати широке коло відвідувачів до нашого музею. Якщо цікаво, ще встигаєте. Всі лекції відбуваються по п'ятницях з 19-ї години. Дізнатися про теми наступних лекторіїв можна на офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Вхід вільний. 10 липня співробітники музею розповідатимуть про свіжі археологічні знахідки. Предмети датують другою половиною 18 століття. Деякі з артефактів знайшли на території Катерина-Слава-Кільченського буквально за день до лекції. Це кахля від печі, орнаментована в бароковому стилі або в стилі козацького так званого бароку. Це вазон з квітами, з паганами. Крім того, тут у нас ще така люлька, яка теж характерна для 18 століття. І дві такі цікаві печатки, трьохбічні, які, як виявилося, належать українській старшині. Раніше було уявлення, що в основному це місто Катеринослав, його населяли мешканці різних етносів, а про відсоток українців, про це раніше ми майже нічого не знали. Зараз ми якраз відкриваємо такий цікавий етнічний такий момент. По той бік об'єктива у технічному музеї «Машини часу» відкрили виставку, присвячену фотографам. Вернісаж відбувся 9 липня. Автором є відомий дніпровський журналіст і фоторепортер Володимир Рязанов. Він приурочив її до професійного свята – Всесвітнього дня фотографа, яке традиційно відзначають 12 липня. В експозиції близько 3 десятків світлин. Колекція так і називається – «Люди з фотоапаратом». Детальніше Станіслав Пивонос і Олексій Доніченко. Та, що пленка продавалась в магазинах, це не годилось. Ну, во-первых, вона там з різних партій, а коли йде бобіна, це одна партія, і вже к определенному проявителю приспособився, знаєш цю пленку, її особливості, скільки хвилин проявляти, при якій температурі, яким проявителем. Шлях у світ фотографії Володимир Рязанов розпочав у дитинстві. Перший свій фотоапарат «Смєна 4» отримав від батька. Спочатку знімав однолітків і природу Грузії, де й жив. А професійно зайнявся цим після закінчення військової служби у Севастополі. Зрозумів, що фото не лише про особисте, а й про суспільне. У 1974-му почав працювати в газеті «Прапор юності». Каже, робота непроста і її треба любити, бо інакше нічого доброго з цього не вийде. Что такое фоторепортер? Вот это особый склад жизни, особый склад ума. Нет ни выходных, ни семьи, встречаться с какими-то людьми, выполнять задания редакции – это обязательное. И привести работу, которая будет опубликована на странице газеты, и тебе не будет стыдно за эту работу. Але не тільки герої полів та мартенівських печей потрапляли на світлини фотографа. Колекція «Люди з фотоапаратом» про колег пана Володимира з різних дніпровських газет. У ній близько 30 робіт, зроблених протягом 70-90-х років. Володимир вирішив приурочити виставку до Всесвітнього дня фотографа і тим самим зробити дещо важливе. Напомнити людям, що чоловік з фотоапаратом – це, ну, это заслуженный человек, и он пишет историю своим фотоаппаратом, своей пленкой, своей матрицей, своим видением. Своїх колег пан Володимир знімав, коли ті були захоплені процесом зйомки і не помічали, як око об'єктива вихоплювало їхні дії. Відтак фото вийшли цікаві та невимушені, каже автор. Проте серед них є особлива світлина, зроблена в перші роки його діяльності. Вона запам'яталася дефектом, який сьогодні б вважали за глибинний художній елемент. Я перекручував назад пленку, тому що треба було швидко перекрутити. образовалось статическое электричество, и пробежала искра, которая засветила вот так вот молнией. Здесь никакого не фотошопа, вот так отпечаток чистий. Окрім робочих зйомок, фотограф знаходив час робити ще й особисті документальні знімки міста. І не дарма, бо зараз вони справжній скарб для наступних поколінь. Це люди дивляться, як жили, як виглядав город Дніпропетровськ, як виглядали горожани, в якихось ситуаціях, які були автомобілі, які дома, яка була життя. Це маленькі фрагменти життя нашего города. Сейчас так сложно получать какие-либо материалы, которым, как мы жили до 90-го года. И очень я рад, что есть такие люди, как Владимир Рязанов, которые сохранили этот архив. Когда мы создаем какие-либо выставки, связанные с шинами, с транспортом, с автомобилями, конечно, у него не машины сняты и не транспорт. У него снят очень большой материал. Но мы выбираем для себя нужное и считаем его для нас очень бесценным человеком. Володимир Леонідович продовжує займатися фотосправою і досі. Він активно викладає свої світлини в соцмережах і не планує полишати камеру. Пояснює, закоханість у фото – це на все життя. Це або види міста, або натюрморти, які я знімаю на дачі, або якісь незвичайні жанрові сценки. Виставляю в соціальних мережах свої роботи, бачу, що люди ставлять лайки. Мені приємно і більшість відгуків хороші. Побачити на власні очі, хто писав історію міста, можна в музеї «Машини часу». Виставка триватиме рівно місяць. А щоб дізнатися більше про самого митця, дивіться програму 9-го каналу «Пані та панове». Цей випуск шукайте на Ютубі. Станіслав Пивонос, Олексій Доніченко, Руслан Герасименко. Новини 9-го каналу. І ще одне свято – солодке. 11 липня у світі відзначається День шоколаду. Започаткували його французи у 20 столітті. Колись вживати шоколад могли дозволити собі лише багатії та члени королівських родин. А тепер майже у кожній країні світу проводять шоколадні фестивалі та ярмарки. Широкий вибір продукту різних виробників і смаків робить шоколад найулюбленішим десертом. Чому він такий популярний та чи шкодить здоров'ю? Відповіді на ці питання почуєте у матеріалі Анастасії Парнет. Оксана за освітою вчителька, а тепер кондитерка з 10-річним досвідом роботи. Любов до кондитерського мистецтва виникла ще у дитинстві. А коли вперше спробувала попрацювати з шоколадом, закохалася у цей процес назавжди. Однажды попробував. От этого уже невозможно отказаться. Если однажды ты, скажем так, руками побывал в шоколаде, то вот это вот чувство, которое существует, вот эта взаимосвязь потом между шоколадом, но эта любовь, это возникает буквально сразу. Натуральний шоколад, каже Оксана, за смаком дуже відрізняється від його магазинних аналогів. До того ж і коштує набагато дорожче. Він хрустящий, він дуже вкусний. І внутрі начинки, вони натуральні. В них нет каких-то химических добавок, у них не такой длительный срок хранения. И, конечно же, вкус совершенно другой. На честь свята для глядачів 9-го каналу кондитерка провела майстер-клас з темперування шоколаду. Перше, ми нагріваємо до определеної температури, потім ми повинні частину шоколаду остудити до определеної температури. Ось цю частину мені потрібно зараз охолодити. Мы должны его хорошо перемешать. Сюда можно добавить разные сухофрукты. Быстро мы его сделали, охладили очень быстро. Приятного аппетита! Чего больше от шоколада, користи чи шкоды, запитали у диетологини. Польза шоколада огромная на самом деле. Он полезен для сердечно-сосудистой системы, так как делает более гибкими артерии и тем самым там не дает лейкоцитам задерживаться, а именно это ведет к засорению артерий. Помірне вживання якісного чорного шоколаду нормалізує тиск, покращує пам'ять і перешкоджає тромбоутворенню. Але, як і більшість продуктів, має протипоказання. В першу чергу, це люди, які страждають остеопорозом, артрити. Тобто їм не рекомендується їсти чорний шоколад, молочний шоколад. Саме з негативним впливом шоколаду на здоров'я стикнулася пані Галина. Через це і почала шукати альтернативні шоколадні смаки. Шоколадка, какао замінити. И я нашла такой метод, как это плоды рожкового дерева или керап еще оно называется. На вигляд кероп нічим не відрізняється від звичного нам какао. За смаком шоколадний та солодкий, тож не потребує додавання цукру. Головна перевага кероба – він не має протипоказань. Саме це і робить його таким популярним серед прихильників здорового способу життя. Для детей очень полезно, потому что там нету тех составляющих кофеина и еще других составляющих, которые вызывают аллергию. Галина створила власний рецепт шоколадних цукерок без цукру та какао і сьогодні вже має постійних покупців. Сушу там яблуки, груші, абрикоси. У мене є сушилка спеціальна, і вони виходять дуже вкусні. Чим більше орехів положиш, тим вкусніше. Тут така хороша конфетка получиться, велика. Головне, наголошують дієтологи, вживати натуральний шоколад вранці та не більше 25 грамів. Тоді отримаєте лише користь. Всім бажаю приємного апетиту і солодкого дня. Анастасія Парнет, Олександр Наумов, Дмитро Большак. Новини 9 каналу. Український електронний дует «Крапка Кома» щойно випустив спільний сингл із ірландською співачкою «Піксі Інк». Це ще один приклад карантинного співробітництва. Ірландка почула інструментальний трек нашого дуету, придумала до нього слова, записала вокал і назвала пісню «Шугамун». «Крапка Кома» – це дніпрянка Іра Лобанок та Альона Коваленко з Полтави. Зараз дівчата працюють у Львові. Спеціально для 9 каналу записали коментарі та надали відео спільної роботи із «Піксі Інк». Український дует «Крапка Кома» та ірландська співачка і продюсерка Піксі Інк познайомились у квітні 17-го року на Electronic Music Open Mic у Лондоні. Роз'їхались по рідним країнам, але зв'язку не губили, взаємно слідкували за творчістю у соцмережах і дослідкувалися до співпраці. Ми зняли лайв-відео, де граємо цей трек, до речі, вперше зі своїх домів. Ми тут в себе в Україні, а Карла, саме так звати ірландку, в себе в Британії. Створеним був досить цікаво. У нас була інструментальна композиція, на яку Карла написала коментар в інстаграмі. «Ой, клас, щось там в мене вже вимальовуються якісь вокали, чи ми можемо зробити якусь колаборацію?» До того у нас ще не було ніяких міжнародних колаборацій, взагалі ніяких, і нам це стало цікаво. І тим більше карантин, нічого не відбувається. Це був класний поштовх для того, щоб щось створювати, тим більше такий цікавий колаб з міжнародним артистом. У травні український дует мав бути в британському турі. Виступи запланували в Бірмінгемі, Манчестері, Брістолі, Единбурзі та Лондоні. Замість концертів у Британії у музикантів був карантин в Україні, але вони витиснули з нього по максимуму. Зокрема, сингл «Шугамун» разом із 9 інструментальними композиціями від «Крапка Кома» став саундтреком до відеогри «Тайтан Чейса». Місяць продали 2,5 тисячі копій в ранньому доступі, та ще 7,5 тисяч людей очікують виходу фінальної версії. А тепер «Шугамун» має слова і вокальне втілення від Піксі Інк. Та вона скинула нам вже записаний вокал. Ми послухали, нам дуже сподобалось. Той інструментальний трек, він перетворився в справжню пісню. І як її вокал, він такий класний, чуттєвий, такий ніжний, дільовий, стільний. Також нам сподобалися слова, вони якраз про ці божевільні часи, про те, що які б вони божевільні не були, але вся ця діч колись закінчиться, і ми якби виведемо одне одного до світла. Дуже буде приємно, якщо ви послухаєте нашу пісню, подивитесь на ютубі лайв-відео. На наших стрімінгових платформах можна послухати вже цей реліз-сингл. А також, будь ласка, підписуйтесь на наші соцмережі .com.music. Дуже вам дякую. Ольга Володімірова, Ян Гнатко. Спеціально для новин 9 каналу. Час основного блоку новин вичерпано. Далі на вас чекає прогноз погоди та спортивні новини. З понеділка у цій студії працюватиме Олена Кальянова. Я ж дякую всім за увагу, гарних вихідних і пильнуйте себе.